генеральний партнер. Ресторанно-готельний комплекс «Сапсан». Вітаю усіх, хто цієї пори разом із нами. В ефірі програма «Соло». Останнє «Соло» у цьому році. Перш за все, хочу подякувати генеральному партнеру програми «Соло» готельно-ресторанному комплексу «Сапсан». Усі наші програми ми знімали саме у цьому готельному комплексі, затишному, привітному, і ми дуже їм за це дякуємо. Нещодавно на гастролях у Тернополі побувала народна артистка України Ада Роговцева. Режисером театру, режисером вистави була її донька Катерина Степанкова. І нам вдалося зустрітися з цими надзвичайно цікавими жінками. Також нам вдалося зняти частину репетиції вистави, яку вони представили на суд тернопільського глядача. Як на мене, це було дуже цікаво, дуже вразило те, з яким трепетом, з якою повагою ставиться Ада Миколаївна до молодих артистів, які з нею грають поруч на одній сцені. Ну, словом, краще один раз побачити, ніж почути. Спочатку ви побачите зустріч з Адою Миколаївною Роговцевою, ми її зняли до вистави, потім ви побачите репетицію вистави, ну і після вистави нам дала інтерв'ю донька Ади Роговцевої, режисер цієї вистави Катерина Степанкова. Ми вам бажаємо приємного перегляду, всього найкращого, з Новим роком і до зустрічі у новому році. За що хочу подякувати від себе і від своєї сім'ї. Давно, дуже давно прочитала в інтерв'ю фразу «Відпусти ситуацію». І ви цією фразою користуєтеся. І ця фраза стала девізом мого життя і моєї дочки. Вона настільки помічна. Скажіть, відколи, від кого і до вас ця фраза прийшла? Це сказав мій Костик покійний, мій синочок рідний. Він завжди мені казав, коли щось, ну, взагалі було, бо воно, у мами був параліч 49 років, у тата не було, нога була ампутована, і у Петровича сухоти були. І якщо починати говорити, що було, багато в сім'ї, було, знаємо, то було дуже багато всякої біди. І весь час вона якось була в хаті. І я щось таке починаю там, а Костик мені каже, мама, відпусти ситуацію. І я думаю, що це таке говорить? Я так не говорю, говорю, говорю. І я зрозуміла те, що японці кажуть, те, що кажуть американці. Завтра, завтра подумаю об этом. Маняна, маняна, кубінці говорять. Так. Тобто треба іноді якось зібратися і перетерпіти. І воно якось, воно... Тобто якось і так напружена ситуація, не треба й електризувати більше. Бо ще більше, ти нервуєш, воно ще більше. А Костя Петрович, що ти, наче я сижу на кухні, так щось працюю, бо у нас кухня як кабінет. От він прибігає, га-га-га, щось таке, покійний Костя Петрович, розказує мені страшно, я говорю, Костя, ну відпусти ситуацію. Він пішов, приходить через хвилин 5 і каже, у мене не виходить. Тут головне, щоб воно виходило, як її відпустити, тому що це робота. Я вам дуже дякую за цю фразу. І тепер моя донька мені дзвонить, і я щось її починаю грузити, вона каже, мама, відпусти, що Ада казала. А ви знаєте, що означає ваше ім'я Ада? До речі, в гуглі набираєш Ада, відразу видає Роговцева. Найвідоміша Ада у всьому світі, напевно. Ви знаєте, що означає ваше ім'я? Я мені казали 40 разів, я забула. Щось по-єврейськи. Подарунок. Це ім'я згадується друге ім'я в Біблії після Єви. Єва – це перше жіноче ім'я в Біблії, Ада – друге. Ну, це ж на християнське. Означає, так написано, і так і означає воно подарунок. Бач. Так, так. А вас на когось, на я честь когось? Я християнна. Ні, ну я ж книжку написала, там все написано, і знову таки це мій Костик, син мені сказав. Кажу, мама, що ж таке? Є свідчення о житті, є свідчення о смерті. Свідчення о рожденні, є смерті. А де ж свідчення о житті? І ось я написала свідчення о житті, воно написано російською мовою, тому що всі мої рідні, ми з глухи, з Луха, в Сумської області, там всі говорили російською. І так сталося, що я була російською мовою до інституту. Російську школу кінчала. А потім я тільки повчилася в інституті, небагато, бо я знімалася в кіно, і прийшла в російську драму. В російській драмі, в театрі російської драми пропрацювала у Києві Лесі Українки 34 роки. Все про вас знаю. І дуже багато знімалася в Москві, в Петербурзі, ну, в Росії. І через те я людей, про яких пишу, яких згадую, я їх чую російською мовою. А через те, що я не письменник такий видатний, то я, наче, як чую, так і пишу. То я написала першу мене книжку про Костю, мій Костя, вона українська, а цю книжку написала російською мовою. Там є мої тільки вірші українські і Костика. Ой, і таке, ну те, що наше таке життя українське, то воно там написано українською мовою, але все-таки книжка російська така. От, тому що я писала про
Бабушка, дідушка, папа, мама, браття, сестри, тітки, дядьки, всі мої актори, з якими я працювала. І розумієш, не те, що мене цікавило написати про тих, про яких вже написано. Угу. Те, що мене зізнається. Так, так. А про тих, про яких ніхто нікого не напише, ви вирішили це ви зробити. Згадає вже, бо всі пішли, угу. а люди в моєму серці лишили такі якісь спогади, ніжні, теплі і зовсім їх ніхто не знає, тільки я. А по життю більше добрих людей траплялося, чи все-таки не дуже? Бо ви надаєте велике значення людям, які вас оточують, які створюють такий мікросвіт. Це для вас дуже важливо. Я скажу як. Отак, ну, через це противний характер, мабуть, такий. Я, ваш? Да. Я, ну, я ж дуже лагідна. Я те от терплю, так мені все, ага, мені все годиться, що їсти, що пити, що вдягати. Ну, але мені настає все, момент. Мені все. Але коли я відчуваю, що людина з якоюсь агресією, або вона хоче мені нав'язати щось. Uh-huh. Якщо воно розумне, то я сама вчеплюся, щоб послухати, що воно там таке. Uh-huh. А коли щось таке просто дурне якесь, або якесь нещире, або не, ну, не знаю, недобре, я стаю звіром. Я зразу кажу, хоп, як звір, а як собака, гарчу і одійшла. Але я що роблю? Я не кидаюся на людей, а я відходжу. Ага. То я ж рак і бик. Так, знаєш, я спочатку рога, а потім раз і позадкувала. Позадкувала, щоб ніколи не бачити тих людей, не зустрічати їх і не спілкуватися. І не ваші люди, крапка. Хай вони живуть, як вони хочуть. Але без вас. Але без мене, так. Так, от, оце так. Так і з театром стали, я з двох театрів так пішла. Я знаю. В один день з одного театру сказала, пробачте, не хочу, більше не можу. І з другого з театру. Лесі Українки, коли ви пішли, ви писали, так, що так, саме, це був один із найважчих рішень у вашому житті. Але воно було миттєво. Миттєво. Коли йде образа, кажу, о ні, це не про мене. І не заслужено. Це при тому, знаєш? Що ви не любите категоричності, так? Да, ви таке рішення прийняли одномоментно. Ні, це коли насилля, коли попрання гідності людської, коли образа, це миттєво і ніколи не можна. Ви цілу ніч провели в театрі Лесі Українки. Да, тоді, цілувала всі під ложечку. Це справді чи це такий? Ні, це було, так справді було? Так, я зайшла, коли ніхто не знав. І ніч провели там? Да. Я там провела. Як же ви любите театр? Я попрощалася. Ну, це ж 34 роки життя, і це ж здійснення мрії. Ну, напевно, не 34, а напевно, в любові. Я грала виставу в день смерті мама. Мама дуже хотіла вас на Варшавську. Ще раз. І через те там було ж дуже багато зав'язано. Там була така вистава, Машенька, я грала з Романовим. І в нього денна була вистава, і в нього померла жінка. І в антракті сказали нам, і кажуть, треба, щоб він дограв, то йому не будемо говорити. І оце ми граємо, знаючи, що в нього померла Марі Павловна, це діти капітана Гранта, оце ж два пара Романов і оця красуня Стрілкова Марі Павловна, вона померла. І що це, скільки люди, які цікаві такі, ну не знаю, речі, не знаю, як їх пояснити, тому що ніхто їх не може пояснити. Він, відчуваючи, як ми граємо, ми ж говоримо текст автора, граємо, жодної зупиночки немає, нічого. Ми відіграли, він взяв нас так за руки, ми кланяємось, він каже, Маша умерла. Він зрозумів, по тому, як ми себе поводили, хоча ми нічого не знали. Він все зрозумів. Тобто, ну, він геніальний був актор, Михайло Федорович Романов. У мене, ну, в книжці написано про нього три вальси. У мене було три вальси в житті, у мене було з Михайлом Федоровичем Романовим. І він це зрозумів. Тобто, в цьому театрі, там у мене був такий Віктор Михайлович Халатов, з яким ми грали, він завжди був моїм батьком, а я була його дочкою. І за день до смерті у нас така була вистава, отут я стояла, він тут, зверху так. І ми збігали так, раз, і змінялися місцями. І він завжди був попереду. Я думаю, ну я вже і так, і всякі тапочки, і сьогодні мені щось, і тренуюся, і нічого. Він каже, ти, поки я не схочу, ти мене не переженеш. За день до смерті він мене перегнав. І я цілувала його ще теплі ноги, коли приїхала з вистави, і була тоді, після Варшавської молоді, була завалена квітами, повну машину ми привезли, я завезла йому і цілувала його. Тобто цей театр, він зав'язаний на смерті, на радості, на житті. На це життя. На житті, так. Да. Я прийшла, я була одна, всі були старші за мене актриси, років на 8-10, вже всі помирали майже, Господи Боже. От, і ті ж молодші. І вчора ховала одну.
А для старших цих хлопчиків, ну, я думала, що вони вже старіші, вже не, так довго не живуть, їм було лізь по 50, мабуть, до того, знаєш, доходило. Перспозиції. Так, то я стала їх, вони мене назвали дочь полка, бо вони всі мене любили по-своєму і дуже опікувалися мною. І там велика ніжність і доброта. І уроки професійні я отримала саме в тому театрі. Але разом з тим ви дуже любите знімальний майданчик, 100 ролей в кіно, то вам не жарти. А чому ви так його любите? Я скажу, чому люблю. Я почала зніматися з 18 років, і перше, ніж я зрозуміла, що таке театральна робота, я зрозуміла, що таке робота скоріше кіно. Запізнала, це, по-перше. Але головні ролі. Значить, до мене було таке ставлення, не? Як до принцеси. Це мені теж подобалось. А головне, що там... Як тобі сказати, я натуральна така людина. Знаєш, є люди такі трішечки такі декоративні, ну і це ж дуже хорошо. А я натуральна, я розумію. Ну кажуть, що ви людина без пози, але з позицією. Ну так це, воно це щось хорошо хтось сказав, я запам'ятаю. Ну. Ну я така, знаєш, мені оце так, от ручка, це скатерка. Люблю я землю. От, і через те мені дуже подобається в кіно, що приїздиш. Не на театральну декорацію як зараз вийду я, да? Не в Париж я зараз вийду, а я приїжджаю на завод, на город, на... Ага, така натуралістичність, приїжджаю туди, про що я говорю, розумієш? І мені оця натуралізація, вона мені дуже подобається, але це не головне. Я люблю, по-перше, поки я довго-довго вчилася, мені це подобалось, потім я стала зустрічатися з прекрасними акторами в парі працювати, це так само велика-велика школа і велика радість. А тепер, коли я стара і коли я не граю вже головні ролі, я на превеликий жаль, зараз я такі отримую ролі: стара тітка, стара баба, стара якась ворожбитка, стара мати. Це можна назвати просто вікові ролі, а ви щось таке говорите, стара. Обов'язково стоїть перед ролю стара. І коли я отримую, рідко це буває, таку роль, який комплімент? Візьми отаку і зніми. Я бачу те, що я бачу. І все. І вже старе, всі 77. Я кажу, що... Коли отримую ролі, там написано «Пожила жінка з остатками були красоти», я починаю якось так, знаєш, зразу собі відчувати веселіше. Ну, таких ролей мало, але не це я кажу. Тут уже зараз, я все життя грала головні ролі. А тепер я граю епізоди і невеликі, і другі ролі, тому що мати стара, і тітка стара, і бабка стара, вони ж вже на других ролях, і в сім'ї, і в усьому. І мене цікавить, по-перше, взагалі я беру таку вже роль, щоб там було щось мені цікаве про життя розказати, це одна моя робота. А друге, те, що як я працюю на знімальному майданчику, і як мене люблять ці молоді актори, діти, які зараз знімають, особливо знімаючись у серіалах, режисерам немає часу з ними працювати довго. Вони вас вони до мене як п'явочки якось вчіпляються. І ми розходимося, і через 5 років, і через 10 років я їм рідна. От бути рідною людиною, корисною людиною. Це приємно, це дуже. А ви допускаєте таке, щоб режисер казав, здивуй мене, от запропонуй там мізансцену, чи що? Таке, ви таке вітаєте, чи не вітаєте? Я ти ідіот. Ага, ви цього не вітаєте. Я приходжу працювати, він на своїй роботі, я на своїй роботі. Поставлене завдання. Ми маємо робити свою роботу. Я маю щось своє привнести, бо будь-боже, я ж свою кров віддаю, свої енергії, свій розум. А він має це, ну, моя Катерина зараз працює режисером, я з нею вже зіграла 4 головні ролі у виставах. І Катя режисер, вона просто в нашій сім'ї найрозумніша. До речі, про Катю. Також мене ця фраза, російське слово, повергла в таке, що ви не знаю відколи, відчуваєте себе донькою своєї доньки. Це давно з вами трапилося? Чи це прийшло на якомусь рівні розвитку Каті чи ваших стосунків? Як це взагалі відбувалося? Після смерті Костя Петровича. Я не знала, як жити. Вона мені сказала, сядь, пиши книжку про ваше кохання. І ти виживеш, я написала і вижила. А після Кості смерті Костика, вона, ну, просто моя кров, мій мозок, мої руки, вона все. І ви цілком покладаєтесь на її життєвий досвід, це вам легше тоді повністю, так? Розумієш? Мені здається, що взагалі жінки старі, у нас є зараз вистава, Катя поставила. Я пропоную цього слова вже не вживати.
старі. Це ж нормально, ти що? Це ж дуже хороше слово. Воно так трохи не в'яжеться. Ну, це ти молода, так. Хотіла б я такою старою бути. Не знаю, що це вам не подобається. Старі люди мають подобатись. І, а як же, старий вік, це поважно, поважно заслугове. І розумієш, коли... Збила мене, Матюшу збили. Катерина, коли це відбулося, коли пішов Кость, і вона от цей переломний момент. Та я вже забула, я хотіла щось. Вона зараз поставила виставу саме от про те, що в старості обов'язково треба оберігати свою гідність. Люди не шанують, люди не рахуються. Ти маєш отак от, ну це у нас ще й не вчать, як себе тримати так, щоб на старості ти лишався особистістю. Бідною, якою б хворою, якою не завгодно, але щоб з твоїм рахувалися з тим, що ти бачиш цей світ так, як ти його бачиш, прожила так, як ти прожила, не нав'язуючи нікому нічого. Нічого, навіть не ділючись якимось тим досвідом, не треба цього. Але щоб з тобою рахувалися з тим, як ти прожив. І з тобою зміряли або не зміряли своє життя. І щоб старі не лізли нікуди. Вони вже, їм належить життя. Належить життя молодим. Нам життя не належить. Ми продовжуємо жити і треба жити гідно, спокійно, люблячи. Але не зазіхаючи, не наставляючи. Чому комуністична партія зараз програла? Бо вже набридло. Набридло. Менторський. Я ж прожила, я ж була парторгом театру 4 роки. Знаєш? Ну я був такий парторг, що ми розбирали у Москві на якійсь великій комісії. Що це за парторг у джинсах у майці, а грає в шляпках і в корсетах. Ну я ж була така дикунка трішечки в цьому. Але люди отак привчилися за всі ці роки, да, що треба, щоб тебе слухали так, як ти робиш, щоб ходили так, як ти ходиш, якщо інакше, то тебе всі на кар'єр. Правильно. І хтось має право. Знаєш, коли я думала, що я здурію від злості в ті роки, коли викличуть людину, починають її розбирати. Її сімейне, все, характер, сімейне життя. Стоїть людина, людина стоїть, вони розбирають. Тоді ця людина, якщо вона людина, каже, та пошли ви всі. О! От це ми були точно праві, видиш, какая она или какой он. Але ж небагато таких знаходилося. А як же ця людина може себе поводити інакше? А ото люди підігнуть їх хвоста, то попихнюпляться і терплять. І в що воно приходить, до чого воно призводить. Я щаслива, що зараз такий час, коли люди встали. Тому що це революція гідності. І вас тоді нутро бунтувало, гідно. Бачите? А ні, воно з дитинства. З дитинства. Я не переношу, коли ображають слабшого. Я переношу, коли хизуються багатством. Я не розумію цього, не розумію. Я не розумію, як сюди можна повісити, і сюди повісити таке, що вони знають, що там можна за все дитячий будинок утримувати цілий рік і побудувати ще щось. Ну як це можна носити? Саме, як це можна жити з цим? Саме головне, що коли цього щастя ж не додається, правда? Ні, Боже, не додається. Я знаю ці приклади. Ось з цим я якось так внутрішньо завжди не погоджуюся і краще мене не чіпати. Ада Миколаївна, ви коли на телебаченні ваше звернення було до Путіна, я дивилась і плакала. Знаєте чому? Тому що недостойний він того, щоб ви... Наша, рідна. Скажи мені, тоді ще ж не почалося. Ну не почалося, але тоді ви зверталися, розумієте? Мені ще... так було образливо, що ви, тоді... він не вартий вашого погляду, розумієте? Я тобі скажу, коли людина... Ви надіялися, що він послухає вас? Ні, ти що? Ну тоді всі зверталися. А для чого? Мені всі так... зверталися. І я прийшла, і не одна я подруга, ну для чого? Наша, ну як ікона наша, всі розумієте? Хто тому. Він такий? Тому що, ну знаєш, тут уже не до жиру, а аби бути живу. Бо треба було якось це зупинити. Господин президент Владимир Владимирович, много лет назад на собрании украинской интеллигенции в Киеве вы читали Шевченко. Мы были потрясены, как вы это делаете, с каким чувством. Я в ответном слове читала Марину Цветаеву. Если душа родилась крылатая, что ей хоромы, и что ей хаты, что Чингисхан ей, и что Орда.
Два номера у меня врага, два близнеца неразрывно слитых. Голод голодных и сытость сытых. Голод голодных и сытость сытых – это стало проблемой, большой проблемой на Украине, правильно говорить, в Украине. И народ не захотел с этим мириться. К моему 70-летию я получила почетный и дорогой мне орден дружбы народов. Наши народы дружны, были, будут всегда дружны. Я прошу вас от имени всех матерей, от имени всех людей Украины, пощадите наш народ. Не должно быть войны. Так не должно быть. Я по роду своей работы объездила всю Россию. Я ее знаю. Бесконечно люблю русских людей. Бесконечно. Но я люблю и свой народ. Всем сердцем, всем своим существом, всей своей кровью я предана своей земле и своему украинскому народу. Нет войне. Ее быть не может. Народ всегда будет бороться за свою свободу, за свое человеческое достоинство. Зараз ще страшніше. Сьогодні я почула, що взагалі вони якесь там виробляють право на українські території, на українську землю. Ну, страшні речі відбуваються. Страшні речі. Але я от саме про той випадок. Я думаю, чи вам так боліло, і ви мусили десь це виплеснути? Чи ви справді вірили, що він послухав? Але мені було образливо, що ви наша така, розумієте, берегиня. Такі дурні люди. Я навіть, знаєте, як думаю, для чого Алла Миколаївна принизується? Перед ким? Для чого це за приниження? Звернутися з закликом до добра. Не чіпай мою землю. Ну, вже яке приниження. Скажіть, це можна і до вбивців звернутися. Ти не вбиває. Я його ще більше зненавиді. Ну, в мене, ну як тобі сказати, в мене немає ненависті такої вже от, про те, яку ти говориш, абстрактної. Абстрактної в мене нема. Але те, що на мою батьківщину людина вступила зі зброєю, людина вбила стільки людей, мені вчора винесли книжку у Рівному «Небесна сотня», то, не знаю, стільки дорогого, стільки болю, стільки страждання і стільки поезії нової української літератури, люди добрі, тільки встигай читати, того, чого не було. Не було. То той там щось напише, так що. А зараз воно як... Ця ситуація дуже, вона і в плюс зіграла, вона згуртувала, вийшло багато як погано, але так і хорошого. Є, дуже хорошого. Дуже багато. Вона... Да. Розумієш, так що я думаю, що треба звертатися до Бога і самим. Оце у вас у Тернополі тільки я побачила, давайте ноше, не давайте всяке, давайте несіть. У нас ще до цього не дійшло, а воно у мене в голові отут сидить, знаєш, не те, що виставу зіграти, гроші віддати, не те, що там щось, а треба все зібрати. Все, що є. І не соромитися, бо може хорошенько все це попрати, попочистити, продезінфікувати і збирати, віддавати все. Не тільки лишнє, а й навіть таке, що чим можна поділитися, обійтися, розумієш? І це треба робити, тому що ми дійшли до краю, ми дійшли до того, що не платять уже там гроші у Вінниці, і ще десь, і вже попереджають, що не будуть платити. Тобто йде велика біда. Тобто нема що туди дати державі. То маємо ми, мабуть, це все робити. Адам Миколаївна, я змушена завершувати, бо вас на сцену потрібно, мені аж руки труситься. Я би ще з вами говорила. Стільки ти бачиш, ти таке питаєш, що я якось так сумбурно і кажу. Ваше ім'я означає подарунок. Я не знаю, якими подарунками прикраса, вірніше, ваше ім'я означає. Я вже не знаю, за все життя вас, напевно, багато дивували, коштовності дарували. Це я зробила власними руками. Квіточки з Стамбулу, це така брошка. Такі весняні квіти, нехай вони вам дарують надію. А ця хатинка, розумієте, я читала багато, що у вас завжди в хаті було багато людей, багато народу, було весело. І хай в вашому будинку такий от
на Різдво повішаєте. Де буде бачити, буде висіти на самому видному місці. І хай завжди живе пам'ять про кості ваших в вашому домі. Хай завжди люди до вас хороші тільки приходять. І все у вас буде добре, і ви нас ще дуже-дуже довго, багато радуйте. І приїжджайте, ми з великою радістю. Дякую, я все, будемо що ти говориш, все віддаю всі ці побажання людям, щоб був мир, щоб був хліб, щоб була посмішка, щоб була ніжність між людьми. Буде і буде, що весна весною, що тане серце. Треба жити. Піснею обернеться ясною в нашій долі ця нестерпна мить. Ми можемо любов покалічити, якщо на колись відкладемо. І вже не купить, не позичить цей ніжний і болісний щем. Давайте будемо любити Україну до щему, до болю. І не зупинятися ні перед чим, щоб перемогти. Бо інакше рабство. Come on, come on. What did you say?
يد من يدك لعبي بلد صار دمع الغربي وش يعني حوا عمر راسك في خلوة الميكرو دبريزي سكت تسعب تسعب قالت لا أمبيس بلبلحة بلبلحة وش Вані, вані, маловане дечі, несна паленка за вами по. Ой, прости. Плече. Гей, вані, маловане дечі, несна паленка за вами по. Плече. Нема такі вёски, нема такі хатки, де б не кохав, вона менша. Мамочка, не себе показывать глупость, а берешь Артема и показывать. Да я забыл. Вчера я так и так сделал. Играли очень талантливо, просто я такое. Было две. Мы будь, это, мы пойдем в ресторан Дотёвый. Черный китайский ресторан. Мы будем на нейтральной территории. Не закрывай. Ой, Света закроет его. Не волнуйся. Мы будем на нейтральной территории. А вы их поцелуйте или погладьте. Скажите им что-нибудь хорошее. Моя. Давай. Они, мама, а чего у тебя пистолет там оказался на втором акте? Пистолет? Вчера пистолет помешал? Или лямка? Как он вместе? Нет, да, видимо, что на пистолет. А пистолет что там делал на втором акте? Она же одной рукой держала крышку, боясь, что она упадет, и одной рукой доставала. Не-не-не, двумя руками спокойно доставай, и я вот так не страшно. Лешенька, извини, пожалуйста. Мы будем на нейтральной территории. Thank you.
помогай мне. Да, не, в мимо потом. Лиша, Лиша, ты хочешь? Мама, вы же знакомы? Проговорите с Галей, пожалуйста, полноценную войну. Или пройти телевизор. Не надо. Просьба большая, у меня только Света с пылесосом. Катя, це четверта робота ваша з мамою як режисер? Це, власне, друга робота. Тому що ми зробили «Рожеве місце», був, власне, мій дебют режисерський в театрі драми і комедії на Лівому березі Дніпра. Вона зараз вже не йде, тому що мама пішла з театру. А це нам запропонували Ада Миколаївна цю п'єсу трошки в іншій інтерпретації, в іншому перекладі грала в Москві з Ольгою Волковою. Мене попросили зробити український варіант, тому що ту виставу раз привезли, її Київ Україна не бачить. Це був час, коли Аду Миколаївну вже можна було подивитися в театрі в Києві, тому що був час, коли дуже рідко. І в театрі «Сузір'я» ми випустили це, власне, в кімнаті. Це кімнатна історія, і, власне, в кімнаті там було дуже смішно, тому що цей, що пробирався до них, він ховався у вікно. В реальне вікно, там такий, ну… Стільки приміщення було камери, так? Там красиве дуже це приміщення. Власне, оглядач весь час думав, боже, він же там у вікні. Тобто там ще напруженіше це все було. І зробили в маленькому приміщенні з тим, щоб грати і там, і на великих сценах. І буквально майже без репетиції ми викотились на сцену театру Франка. Це був 2009 рік. От. І, власне, чому я не погодилась брати ту п'єсу, яку я бачила в іншого режисера, в іншій інтерпретації, тому що там ставилося все на двох зірок на Роговцеву блоку. Uh-huh. Це була трошки історія про сестер. Uh-huh. А мені було там менш цікаво, ну, власне, не дуже цікаві актори були в всі решта. Тут вийшла така історія. А тут був Ахтем. Просто я вже добре знала Ахтема, ми вже з Ахтемом грали Варшавську, і мені дуже, вони з мамою. Ну, насправді, якщо казати про улюблених маминих партнерів сьогоднішнього часу, uh-huh. так як вона любить Ахтема, ну, тобто, ті, хто з нею працюють, вона всіх любить. Ну, це я розумію. Але от те, що в них таке, і, ну, власне, він такий, як син. Чи не? І тому вони з радістю почули. І це трошки історія про них. Uh-huh. От історія про... Саме мені здається, що автор так і задумував цю історію. От про цих двох людей, які, можливо, якщо б вони були одного віку, uh-huh. це було б кохання. А мені так важко говорити, бо я ще під враженням і сміялися, і плакали. І вона дуже така щира історія. Ну, єдине, що ми не могли робити, це українською, тому що все ж таки Вахтема російська, uh-huh. природня, він українську став. Почав вчити 17 років, бо вони повернулися з Узбекистану тільки в Крим. І тому, хоча він працював, він вважав свою роботу режисерську, робив лісову пісню в татарську мову. Не знаю, настільки було все так, як мало бути. Я думаю, що вже і ніхто і не зациклився. Я насправді хочу вам сказати, що я стояла в залі, плакала, я взагалі дуже спокійно, тому що ми ж їздимо, ми антреприза, тому в нас так, з одного боку, всі, хто приїхав, це, я маю на увазі цехи. Uh-huh. За пост одного театру, за цехом от другого, за цехом uh-huh. третього. Ну, тобто це, власне, ми робимо ту роботу, яку на своїй роботі ми не робимо. Причому я режисерка, їжу, це я помічник, я помічник візитора. Тобто ми всі носимо костюми, тягаємо декорації, художник працює як за пост. Тобто, щоб були свої, щоб все було, тому що на кожну сцену треба адаптувати виставу. Тобто іноді навіть, все, от, як сьогодні, не все оформлено стає, тому що uh-huh. десь там глядачу було не дуже зручно, але що поробити. Розумієте, антреприза – це слово, яке передбачає деякий негатив трошки, розумієте? От, нам було важливо в антрепризі було привезти міцну театральну виставу, коли є світло, коли є музики багато. Єдине, що вона форматно антрепризна, тобто це комедія, це така річ, яку можна… Я думаю, що воно, цей формат засунувся на якісь там собі. Але ми, звичайно, я намагалася, я навіть дописувала дуже багато текстів, там є реальні історії, от монолог Терези про церкву. Це взагалі реальна історія людини. П'єсі такого не було. Тобто я максимально насичила це драматичними якимись речами. Для того, і для мене сьогодні велике щастя, тому що я в Тернополі вперше. Так.
При тому, що і на Західній Україні я дуже багато. Взагалі не була, чи з виставами? Ніколи в житті я не була. Коли мама їздила з театром Лесі Українки, вистави, яких я працювала, не брали. А потім з Вівтюком ми ніколи не доїхали. 15 років попрацювала, Вівтюками ніколи не доїжджали до Тернополя. І завжди лякали несприйняттям російської мови. І, а оскільки я, вибачте, націоналістка така досить жорстка, але так життя склалося, що я працювала в російському театрі в Москві і працюю з російськомовними акторами. І «Лівий берег» – це в них є українські вистави, але переважно це російський театр, російськомовний театр. То мені дуже, я дуже переживала. І колись я була в залі під час поклону, і це для мене було настільки те, що люди витирали сльози, і те, що вони сприйняли не тільки Аду Миколаївну, вони всіх. Вони загалом це сприйняли. Тому що склад насправді зірковий для України. Оля Лук'яненко Атанасова, вона «Циска дітів» її знають давно. Світа Руйченко дуже багато знімається. Світа сьогодні зіграла другу виставу в якості «Заслужена артистка України». Її 7 числа підписав президент України. Терезу вона грала. Хлопці, один хлопець вже зіграв в «Тінях незабутих предків». Другий хлопець – це Паша Лі, якого знають по «Екс-фактору». Тобто це, власне, про актера взагалі нічого не треба казати. Галя Корнієва. Сильно, дуже настільки враження, що я ще їх запрошую. Тобто вони всі дуже міцні актори, і мені дуже важливо було, щоб це була вистава, звичайно, Ади Миколаївни, але щоб в неї був такі партнери, щоб не перечікували, поки хтось там поговорить, а Ада Миколаївна любить. Настільки все було. Для мене я дуже вдячна глядачу за те, що нам пустили то за продавство, що ми працюємо російською мовою, що тим з Києвом. Я розумію, з Києвом зробиш. Я думаю, справа навіть не в тому, розумієте, це таке, але коли це мистецтво, коли це рівень, я думаю, що це не так важливо, якою мовою, правда? Ну, для мене важливо працювати українською, мені це болить, тому що, знаєте, тут ще є одна складність, яка була, і це мені болить багато років, коли антреприза, вона ж існує за кошт когось, хто вкладає гроші в виставу, чи інвестує, чи просто дарує. Але, як правило, це інвестиція з тим, щоб відбити кошти. Ринок україномовної вистави набагато менший, тому що є, якщо ми робимо російськомовну виставу, це і Ізраїль, і Америка, і Німеччина, тобто і Фінляндія, і Прибалтика. Тобто вони реально знають, що як то, що ти приходиш з україномовною п'єсою, зразу починаються складнощі з грішма, це виробництво. Ну, це так, як було. Я думаю, що зараз трошки щось зміниться. Передусім тому, що вже готові і в Європі, і в Америці. От зараз мені просто замовили таку, роби що-небудь. Ми готові витрачати кошт на те, щоб давати російський титр для тих, хто поїхали, для місцевих тою мовою, якою працюють. А якщо працюєте на імміграцію, то не всі ж з України допускати титр російського, щоб розуміли, про що. Тобто зараз трошки змінилася ситуація взагалі вставлення до України, бо для них було десь там все, що Радянський Союз, це все Росія, вони казали, і в Ізраїлі, і в Америці вони так сприймали. Оце тому, що це таке слабеньке моє виправдання, чому так. Але я думаю, вам не треба будь-яку промову треба працювати. Мій чоловік вирішив цю проблему легше. Він просто зробив драматичну виставу без жодного слова. Він привозив сюди мамашу Кураж. От нещодавно це його вистава, просто без жодного слова. Їдь куди хочеш, там Мар'яна Садовська співає, все прекрасно. В нього там і німецька звучить, і російська, і Гребенщиков звучить, і на драматичних моментах працює Мар'яна Садовська, і все чудово. Катя, ви ж актриса, вас не тягне на сцену якось так? Чи ви якось так визначилися на даному етапі? Я працювала в Вівтюка 15 років, в мене було кілька антреприз постійних в Україні, і, власне, Варшавська мелодія триває. Досі ми навіть не повірити не могли, що воно буде. І навіть зараз, коли працювали, коли збирали гроші на госпіталь, то саме цією виставою, тому що Київ серпневий, він у відпустках. І тільки до нас звернулися, і це складно було, але ми будинок офіцерів пішов, і саме Варшавська. І ми так щось муляли нас.
Кремль на задніку. Ну, історія ж так про російські. Кремль на задніку. Боже, що, як воно буде? Прекрасно, там все так звучить і так страшно звучить, і отой тоталітаризм, який ці долі порвав, воно все звучить. Треба механічно сприймати, розумієте? Воно, все має своє пояснення. Приходить час, так, і воно якось отак лягло б і про війну, і про насильство, і просто всі тексти там абсолютно точно лягли на те, що ми граємо. От. Оце залишилось, і ми зараз в Херсон їдемо, і може, дай Боже, щоб до 4 грудня мусимо там працювати. Я молю тільки Бога, щоб ми не працювали на лінії фронту, тому що, можливо, буде це Херсон. Це будь-яка, будь-яка хвилина. От, а зрештою, поки що нема. Є в мене запрошення такі, щоб зробити що-небудь, але дуже багато роботи, бо тільки в вересні випустили з Алдою Миколаївною Світланою Орліченко випустили виставу на двох жінок. Причому при тому, що знову випустили в Сузір'ї в маленькому театрі. Зараз, післязавтра, ми в Сумах вперше граємо це на великій сцені. Ми закриваємо фестиваль. Третій рік вже йде фестиваль української режисури. І граємо там. Це ми почали ще перед Майданом, не шапка, ні валка. Під час Майдану ми щось намагалися працювати. От вересні ми випустили все ж таки виставу. І було дуже багато роботи. Ще одну роботу роблю з молодими акторами, тому що дуже багато цікавих молодих. І це Льошин курс, от який випустився, курс Валентина Іванівна Зимня, п'ятий, який випустився. От вони актори, тільки там менш як півроку вони фахові актори. Льошин – це ваше усе? Чоловік. А, чоловік. Це мій чоловік. Скляренко – теж династійна така дитина. От його дід Курбас був режисер. І дуже талановиті молоді, вони зараз не всі, значна частина їх не по театрах, і буду робити виставу про війну. Не буду нічого більше казати. От таку досить складну історію. От почну тільки ми зараз поїздимо. Катеринко, ви сьогодні все спостерігали за кулісами. Скажіть, будь ласка, от ви як і актор, і режисер, за глядацькими реакціями ви можете оцінити, ну я не буду казати якість залу, ну скажу якість, але ви розумієте, про що я говорю? Я серйозно кажу, там був хтось вигукував щось, і дружина вивела, п'яний був сильно. От, і слава Богу. Ну там п'ють, а він не п'є, сидить бідачка. Ну, але от саме те, що перед поклоном останні дві сцени я була в залі, я дивилась на обличчя людей. Коли жінки витирають сльози, коли сміються чоловіки якимось світлим сміхом. А все ж таки, воно ж не проста комедія, тому що тут долі досить серйозні. А що то була комедія, Катя? А написано як комедія. Я кожного разу дивлюсь, все ж таки, недарма цей Жан-Марі Шевре отримав премію миру за цю п'єсу. Це було щось таке світло, але я щось сприйняв за комедію. Всі видатні акторки країни, от в Америці, у Великобританії, у Франції грали. Я розумію про що, тому що це не просто якась така противна літня жінка, а все ж таки це доля дуже гірка і дуже покручена. І те, що вона здатна всиновити, от саме те, що вона не сприймає геть. Ну, треба, звичайно, робити поправку на те, що п'єса 1999 року, і Франція таки захлинулася арабським світом. І це все не так просто, але ну про що? Що? Ми говоримо про один позитивний конкретний випадок. Людина, і, ні, просто там, де не треба в межах держави, це завжди будуть, вони по не їхали. А якщо в межах чи ти і я, щось тобі треба, чогось тобі не вистачає, я можу це дати. І треба трошки дивитися на коло себе, кому треба. Ну, загалом про державу це вже хроніка виходить. Так, власне, можливо, ця вистава до Майдану була актуальніша, тому що Майдан саме і от вскрив оцю потребу нації, бачити одне одного, допомагати от зараз цієї хвилини. Там можна розуміти, як і кинути націю, можна і про націю говорити, якщо абстрагуватися, це просто людські звичайно. Можна ширше, там можна те ім'я забути, інше дати, і воно буде про людські стосунки. А скажіть, будь ласка, от з Адою Миколаївною, з народною артисткою, самі знаєте, скільки регалій, і як з мамою працювати, як воно? Ну, нам трошки легше, тому що ми не кожна так ми були партнери.
тому, як це вам допомогло, так? Звичайно, тобто це робочі стосунки, там нема піті. Тут, при тому, що до великої поваги ставляться до адмоклавниці партнери, але під час роботи це ж досить короткий шлях такий. А з іншого боку, є єдина складність, що то мама, її жаліть треба. Якщо на іншого актора ти гримнеш і щось на те скажеш. З іншого боку, я можу на неї гримнути як ні на кого, тому що, ну... Вимагати так, що ви хочете. Але я не можу, тому що я все одно знаю, як вона сьогодні себе почуває, мені хочеться її захистити. І от це та складність, що ти бережеш. Це приємно. Тобто це проти продукту і за, я кажу, так тихо, я сьогодні не можу. Але вона довіряє вам як режисеру? Чи вона все-таки? Так, вона довіряє мені, тому що можливо. Застережно, чи таки вона якісь має якусь таку територію, куди є, ніхто навіть не каже. Це період, вже ж багато вистав. Це з 6 вистав 4 Зата Миколаївна. Багато вона дуже пильно слідкує момент художності. От п'єса, от мій персонаж, а що вони там з Тарасом вигадали з художником, що там воно буде. Але щодо безпосередньої роботи під час репетиції, вона мені довіряє, тому що я, власне, десь років з 10 писала їй зауваження. От йдуть репетиції російської драми, вона казала, іди в зал і пиши все, що не так. Дуже. Тобто вона знала, що рідна людина не дозволить їй бути гіршою, ніж вона могла б. І можливо, правду, цього, як рідний, ніхто можливо не з цього все і почалось, тому що були вистави в Москві, де вона вводилась власне з двох репетицій зразу. Щось грали без неї, та, і її вводили, просили її грати замість якоїсь актриси. От. То вона просила мене сісти в зал і власне зрепетирувати її. Я іноді так гримерці щось їй пояснювала, і вона виходила на сцену. Просто якісь те, що ти, нам треба очі, нам треба розумний глядач. Режисер – це найперше розумний глядач. Він мусить вибудувати так, щоб... І, можливо, з цього була довіра, вона набагато раніше, ніж я вступила до фахової режисери. Ви знаєте, як вона про вас говорить, що я себе відчуваю донькою моєї Каті. А, це давно, дочки це матері, так. Та, дочки матері, знаєте. І я так дивлюся, ви розумієте, ви для неї дуже сильний авторитет. Вона так, от така вона ніби наївно грає, ніби так по-дитячому, але ви для неї дуже сильний авторитет. Ну, я і так, мені здається, якщо вона від цього щаслива. Вона мені все вихід, вона все мені дала для того, і вона як батько для того, щоб так це було зараз. Вона щаслива від того, що в неї така донька, а вам приємно, що... Мені дуже приємно, що я знаходжу матеріал, в якому це не епізод. А справа в тому, що вона працює зараз зі мною, не тому, що вона не хоче працювати з іншими. Справа в тому, що той матеріал, який пропонується, це або епізоди. Наказано. А на це витрачати час, стати вже це не кіно, це не прийшов, вивчив, відпрацював, забув. Ой, талант, час. Це час, це велика весна. Чекають такого? З іншого боку, якщо пропонують «Уходил старик от старухи», це п'єса, в якому героїня помирає. Щось вона так начебто і згодилася, вона ж багато і в кіно помирала. Ну щось от воно їй не лежить, хоча п'єса чудова. Зараз Роман Григорович Євтюк щось пропонує, і начебто вона готова. А те, що пропонували, воно просто не її, і вона не хоче, я не хочу гладити час, я в кіно, я буду в кіно, там просто я вивчила, забула, відпрацювала. Вона, і знову ж таки, вона любить майданчик. А я намагаюся знайти, ми взагалі репетирували іншу п'єсу зараз, ми випустили «Щастя». Це дві жінки, це 40 і, ну, будь-яке, 60, 65, 70, може і 90 будь, тобто там неважливо. І оці дві самотності, які знаходять одна одну, абсолютно різні, з різним ставленням. І вона прийшла і сказала, я хочу це грати. Я дала їй п'єсу перевірити, чи я здуріла, чи п'єса хороша. Вона сказала, я хочу це грати. А ми репетирували зовсім іншу виставу, де там і трошки про кохання є, і, ну, про літніх людей, але про кохання. Каже, я не хочу грати, хочу грати це. Тобто я знаходжу їй матеріал, де можна бути, де цікаві запропоновані обставини, і де її діапазон є, від драматичного до характерного. І при цьому не треба все ж таки бігати по сходах. Тобто матеріал не вимагає якоїсь виснаження фізичної праці. А це досить складно, такого матеріалу насправді не так багато. Катя, я вам дуже дякую. І я вам дякую.
я вас запрошую до Тернополя ще не раз. Ви не уявляєте, як я боялась до Тернополя. Та ну не бійтесь. Я в мене просто сьогодні свято. Ви нормальні люди, вас чекають. Ні, я знаю, що ви нормальні. Я знаю, що в нас трошки, ну як кажуть російською, недобросовісне предложення. Знаєте, коли, ну трошки інакше, вперше я хотіла приїхати в Тернопіль, так як я хотіла. От, а це і вистава Невжени Новаги, вона 2009 року. Нічого страшного. І. Але, якщо ми її не бачили, для нас вона знаєте, мені ще теж ще приємно те, що люди приходять, які приходять зі мною працювати, так складається, що вони дуже складаються по-фахово. Що от вони десь не зникають. Можливо... Щасливого року маєте. Ну, дай Боже. Я вам бажаю всього найкращого, натхнення. Дякую, кличте, приїдемо. Обов'язково. І ми вас чекаємо. Я вам дякую за все, за те, що ви отак в такому симбіозі з мамою, за те, що ви талановите, за те, що, знаєте, як кажуть, батьків не вибирають, але я своїми задоволена, розумієте? Їй добре з вами, і вам з нею, і це видно, і ви це віддаєте, цю енергію. На вас, хлопців, наше гірко, але ну що поробиш. Вони тішаться за вас. Вони за вас теж тішаться. Так, я вам дуже дякую. Дякую вам. Дякую. Генеральний партнер ресторанно-готельний комплекс «Сапсан».